Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження проти працівників Державної служби надзвичайних ситуацій через пожежу у Харкові, в результаті якої загинуло 15 літніх осіб. Ще 5 потрапили до лікарні. Наразі проводяться слідчі дії, в рамках яких перевіряється інформація щодо неналежного виконання службових обов'язків співробітниками ДСНС під час перевірок та інших методів контролю за станом протипожежної безпеки. Правоохоронці, в свою чергу, встановлюють всі обставини та шукають причини загорання. Генпрокурор Ірина Венедіктова повідомила, що вже затримали власника будинку, орендаря та його дружину, яка і керувала закладом, та адміністратора, який координував роботу пансіонату. Разом з цим правоохоронці допитують свідків, працівників та постояльців. За їх словами, у день пожежі в будинку мали ремонтувати газове обладнання. І задимлення було саме в районі газового лічильника. Слідчі перевірять такі версії підпалу. Пожежа виникла внаслідок підпалу – занесення стороннього вогню. Пожежа виникла внаслідок необережного поводження з вогнем у побуті та з електроприладами. Пожежа виникла внаслідок замикання електромережі. Як повідомили правоохоронці, цього пансіонату немає в жодному реєстрі і працював він без дозвільних документів. Всього у будинку перебувало більше 30 людей. Пожежу класифікували як надзвичайну ситуацію державного рівня. Нагадаємо, сталася вона 21 січня о 3-й годині дня у пансіонаті «Золотий час». За годину пожежу вдалося ліквідувати. Трагедія забрала життя 15 людей. 23 січня в Україні оголошено Днем жалоби за загиблими.